і ти розпаляться зараз ближче, висвітляще, виволюще, та шатанська постать того псевдокщенза Залєвського, который мови же хоче проваджити зараз в Україні слідство з поводу згинення, спалення в Одесі в 14-му року, як он мові 50 людей з сторони російських сепаратистів. Он хоче слідство, яким способом вони згинили. Також он хоче слідство по забійству Олеся Бузіни, теж найрадикальнішого писажа і російського сепаратиста путіновського, рівніш антиукраїнського тотально. Ідеового антиукраїнського сепаратиста, якого хтось забив в 14 чи 15 році, не пам'ятаю. Тобто він не хоче недомагащим враку Туполєва, недомагаще звуцення Росії Путіним, забуйцем, скшинь польського самоліту, слідство нігди не домагалще і зараз не домагаще правідлового. Тобто все робить то, щоб комуністи, найгорше комуністи чи путіновські, збоченці, забуйці і окупанці, якомога венці мацні заєлі України. І тим самим он накренцав цілі те лято фільми документальні. Ну, видач, що люди стажі щезом не вимишляємо, а юж повтажаємо то, що їм велелят, втулдикивали, впомповивали в них. І так режисер приїхав, раз, два, три пооповядав, а вони тим інстинктом патерналістичним. Вони попросту повторюють то, що їм мовимо політиці, інні документалісти, такі самі, як тим шатан в сутані Залєвського. І то все для того, щоб через тих людей, використати тих людей, через путіновські форси, тільки для того, щоб подінч там війни на українців і припровадити лінію розділення етнічного, ворожам лінію. Два ворога, два народи. Ну так Латвія імі керувач потім, щоб брат на брата шерло. Як і в час Жежі Волинський. Тобто він не хоче проводити правдивого слідства, бо то йому не користь. Йому зато форси Путін не менше давав, як у проститутки паскудної. Соска шалава в сутані, блядь, в сутані, так і. В сутані, зато він ще менше ще палив в пеклі за того кламства, всього. Але наразі він кламе і проводжим шатаном містети в тим світі. І, але ми, християні, і українці, і поляці, не повинні подаватися під його пресію шатанським. Під той патерналізм, віжич тему, хто представляє авторитет. Причеж ми ж, я пречив того, щоб сепаратисти політичні кодовці розрадили в Варшаві. Я пречив того, щоб німці проводили якісь слідства ведлух того, що а чи то були німці в Глівіцах для претексту другої зачемча Другої війни світової і нападу на Польщі. А може то так і були поляці, щоб там проводити слідство. І так будемо слідство за слідство, і доткне то і Катиня, то всього, запановуємо. А у тих комуністів своє жубло масового агітації, такого, ну, паскудного, геббельсовського, як це хоче, пропагандистського причиску,
Так що я не вірю. Це ж би, як і в тамті часи, зненавідзоне людність, уповце мишляли, що то ідом вичинач поляці разом з комуністами і разом з фашистами. Ну, гранатові дивізії були. Поляку, фольксдойчу, поляку вбрали, німці, СС до себе, як у поліціянтів. Українці ж у чекісти, поліції. І почало ще масово жечь. Але не до такого ступню, як то описує той шатан в сутані Залєвський. Очевидно, що було жечь. І хто там жечь, чи то були НКВДовці прибрані, чи то були якісь зворотняльці, отчепенці з УПА, з тієї самої, то мордерці, звикли мордерці, то кримінал. Такий самий кримінал, як проваджує зараз Росія, як в Польщі, так і в Україні. Тільки я це куски на спотканні в Криниці, кшучи тему криміналу. Russia Today! Адвокати Д'явбела, входячи в серце Польщі нашої. Я не вірю, поляці. До якого ступня то є ще такий шатанська розривка, дьябельська, страшна, кламліва, схизофренічна, бенже лятала по серцям моїх поляків. Не хоче того черпіч, для того то і мулі, що Польська наша, родна, але то не дотичить ані комух, ані дебілів, ані тих самих ендеці, путиновська ендеці. Бо сам ендеці є ще така, яка трохи, ну, патерналістична. Молоді хлопці просто хочуть порозрадяч. Така ендеця, що діще вона ендеця, а ютра мам, дівчина, і ж йому та ендеція не потрібна, бо він хоче бути нормальним поляком. Мач, меч родини, іщ до нашого коханого війська польського, а не лазиш з тими наркотиками, різними там сатаністами, по сементажам, розрабяч. Венеричні хвороби собі тільки залатвич. Так це тильо варта. Та псевдоіндеція, навіть Дмовський зараз привраця ще в могилі, от тієї індеції дійшої. Навіть Павел Кукіс зараз привраця ще в своїм мозгі, що вони несуть. То така індеція. І тут так і Залєвське теж, нестета, поляці. Так що поляці, тут і всичко надзвичайно просто. Потомки УПА, новочесні бандеровці, як це чи? Люб потомки НКВДовців. Зараз по 14-му році, по війні, стали проукраїнськими націоналістами. То значить, що вони як кохаємо Європи, як кохаємо своє матки неньке України, так również і кохаємо поляків, як у своїх братів. Але вони дуже, і ще дуже, не кохаємо кланців і паскудних шатанів, таких самих, як різні псевдопрофесори, псевдокщензи, Залєвські, і є ще велика купа таких в Польщі, нестета. То не значить, що вони хочуть їх там цощ. Просто то встренд відчуваємо, нормальні українці, до тих, хто не вальче, не уміє вальчить. І не може вальчить, бо вони по своїй натурі курви і паскуди. І їх валька то тільки кламство і шатанський трип життя, за яким вони повинні, то ж справа Бога Всемогутнього, палячи в піклі. Але то не значить, що нормальні поляці за такими кламчуками повинні іщ слідом, наслідувач. В агулі то не значить.
радший на обруд пляться. Ой, червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.